З нами зараз головний тренер муніципального спортивного клубу «Харків» Станіслав Гончаренко. Пане Станіславе, кардинально різна реалізація моментів, на жаль, не дозволила вашій команді сьогодні здобути позитивний результат. Наскільки задоволені чи не задоволені діями своїх підопічних? Ну, у кожної гри є своя доля, як і взагалі доля команди в сезоні. Ця гра наглядно відображає те, що відсутність ще тої майстерності накладається і відбивається на остаточний результат як однієї взятої гри, так і в цілому етапи. Є ціле коле, в якому є змагання, і ітоги висновків цього чемпіонату. Знаєте, доля кожної гри – це як… Кожна гра – це як книга. В ній є герої, в ній є ті, хто гірше. Книга читається, книга пишеться. Ми питаємося писати, але ми тільки читаємо. Читаємо те, що ми отримуємо. До наснаги хочу сказати, що ми підросли. Зразу кажу, що ми підросли, але ми не доросли. Те, що ми мали сьогодні, ми мали забити сьогодні, на мій погляд, я так уже на перший погляд кажу, моментів 12, це точно, моментів 12. Хоча б 25% із цієї кількості забий, і, може, результат, можливо, був би інший. Я коли кажу про книги, то гра, кожна гра – це є книга, і в ній є гравці. Гравці – це букви. Всі ж однакові букви, всі однакові, але зміст різний. Тому треба якийсь час, щоб навчитися читати. Читати, як робити цю справу, як вирішувати питання вигоди, питання преимущества, ну, в грі. Як реалізовувати той момент, коли ти його створюєш. І оце, що на команду давить, що там не забили, там не дамам. І це молода, так сказати, наша порость, молода і ще раз молода, вона в ці моменти дуже тушується. І воно накладається, і вони вже не вірять те, що вони зможуть. Але якщо б ми перший тайм закрили, як ми хотіли, те, що ми мали, я думаю, ми б сьогодні перемогли. Але ці наклонності, вони до гри і до результату кінцевого ніякого відношення не мають. Це моє тільки бажання, а є остаточний результат. Мені жалко, що є такий результат, але завершуючи, у нас залишилась одна гра, але скажу так, по цій грі, я йду з цієї гри, сяду до автобуса, я буду задовільний діями своєї команди. Я тільки буду незадовільний результатом. Здається, перший пропущений гол наклав певні наслідки, в першу чергу, можливо, на психологію. Наскільки він вплинув на команду? Адже фактично одразу ж команда пропустила і другий, і це вже було доволі складно потім. Я згоден з вами, це не перше трапляється, не вміємо ми утримати удар. Я скільки раз своїй команді кажу, що після гола або тобою забитий, да? Або пропущений від когось ще більше. Відповідальність накладається у цей момент. Тому що вперше, коли ти забиваєш, ти розслабляєшся, думаєш, ти ще в ейфорії, а по-друге, коли ти пропускаєш, то ти пригнічений. І у ці моменти потрібно вчитися грати ще з підвищеною відповідальністю. Я рахую, що цей гол ми не повинні були пропускати, але він дуже приклий, він дуже несерйозний, я би так сказав, дуже несерйозний гол. І такі м'ячі воротар не має права допускати. Цей м'яч, дійсно, цей забитий гол вплинув на настрій команди. 0-2 вже було тяжко, команда вже, дивіться, він вже із того, що ми грали і перемагали, да, він трошки інший. Вони орендували гравця з Хіта дуже сильно, дуже гарно, вони підтягнули якісь, вони бразильця взяли, а ми залишаємося у тому же складі. Але треба час. Ви знаєте, я так скажу, якщо мене будуть навколо розуміти, то вже я вже зараз розумію, що у нас дуже симпатична, розумна і перспективна команда.